Часто, коли я питаю в людей, що вони читають, окрім художньої літератури, якщо вони, звісно, взагалі читають, то мені називають книжки з психології. Хоча книжковий ринок нонфікшену в Україні охоплює дуже багато тем. Але я не буду вдягати біле пальто, бо я вже вдягнула сірий піджак. Я також читаю книжки з психології, книжки, які допомагають мені краще і продуктивніше працювати, розуміти себе та власну ідентичність. Про ці нонфікшн-книжки я і хочу сьогодні з вами поговорити. Мене звати Наталія Ковальчук, і ви дивитесь «Літра» – авторський блог про літературу. Книга, після прочитання якої я пішла з роботи. А потім моя коліжанка прочитала цю книгу, вона мала дві роботи і пішла з другої, і рекомендувала своїй подрузі цю книгу, і та теж пішла з роботи. Співпадіння. Ефективність твоєї роботи не залежить від кількості годин, які ти проводиш в офісі. Замість питати, чому так складно, перефразуй на «А що, як це можна зробити легше?» Не робіть сьогодні більше за обсяг, від якого ви можете відновитись завтра. Здається, мені час перечитати цю книгу. Поправте мене, якщо я не права, але мені здається, в нас в Україні є культура трудоголізму. Ось нам треба гарцювати 24/7, нічого не встигати, але дуже старатись і дуже через це нервувати. Ну, банальний приклад, я ходила до дівчинки, брала уроки малювання, і вона каже, що пішла займатися спортом, бо після цих занять в неї менше болить спина, і вона може працювати більше. А якщо ти працюєш 4 години на добу і маєш багато часу на відпочинку, то ти або якийсь айтішник, або якийсь, ну не знаю, хитро зроблений. А тут книга з назвою «Без зусиль» і каже, а що як вашу роботу можна робити легше? А що, як вашу роботу можна робити весело? А що, як відпочивати – це важливо. Це важлива частина роботи. А що, як можна щось не робити, оптимізувати процес і від того бути більш ефективним, але менше втомлюватись? І я не знаю, наскільки релевантно говорити про якусь легку сторону роботи чи якусь веселу сторону роботи, коли вже йде 11-й рік війни і 3-й рік повномасштабного вторгнення, коли все, що б ми робили, його ніколи недостатньо, коли ми знаємо, на які жертви йдуть наші люди. Але, можливо, ця книга може на якийсь час стати помічником, допомогти бути більш продуктивними і розставити пріоритети. Rework. Це книга в ту ж сторону. Я її читала давно, в мене немає її в наявності, бо я частину з цих книг, про які сьогодні говорю, або віддала комусь почитати, або взагалі подарувала. Вона написана доволі лаконічно, неї цікаве оформлення. Ця книга допомагає передивитися своє ставлення до роботи, передивитися своє ставлення до ведення бізнесу, ведення справ. Вона також може бути ось таким помічником, мотиватором. З наступною книгою в мене є прям маленький анекдот. Якось я в розмові з іноземними партнерами згадала цю книгу, але я вже була настільки втомлена розмовою англійською, що, звичайно, шляпнуло щось не те. Англійською ця книга звучить як Atomic Habits, а я ляпнула Atomic Hobbits. Атомні звички – книга, яка допомагає вкорінити звички, які вам потрібні, і позбутися звичок, які вам заважають жити. Ця книга допомогла мені вести ось цей YouTube-канал, бо в ній була інформація про те, що маленькі кроки є дуже цінними. І якщо ви не бачите одразу якогось результату, то це нормально. Головне – продовжувати регулярно робити кроки. І рано чи пізно результат буде. І він буде підтримуватись, якщо ви будете продовжувати так само робити маленькі кроки. Тобто ваша звичка має перейти на автомат і має перейти на якусь рутину. Ну, це як умовно фізичні вправи. Від того, що я зараз 2 рази відіжмусь, я можу більше, звичайно, то в мене не з'являться біцепси. Для того, щоб в мене з'явились біцепси, мені треба робити це регулярно певний період часу. Але якщо я досягну якоїсь мети, а потім перестану це робити, мої біцепси здуються. Ну, це що там, в горобчика під колінкою. Тож ця книга також допомагає бути більш продуктивним, більш працездатним, перевести якісь процеси на автомат, переосмислити взагалі, чим ти хочеш займатись. Ось воно все в комплексі працює. Працює той час, поки ти читаєш ці книжки, і трохи після. Потім біцепси здуваються. В роздягалці San Antonio Spurs однієї з найуспішніших команд в історії НБА висить цитата громадського діяча Якоба Ріїса. «Коли мені здається, що на те немає жодної ради,
Я йду і дивлюся на каменяра, який лупає цю скелю вже всоте. А нею всього-навсього пробігла тріщина. Але за 101-м разом вона розколиться навпіл. І я знаю, що розколов її не останній удар, а всі попередні. «Кради, як митець» – книга, яку б мені було класно прочитати, коли я була студенткою. Бо тоді я дуже переживала через те, що, ну, ти ж як творча особистість, творча одиниця, маєш бути геніальним, і щось там вигадувати, якийсь велосипед, і щось нове вносити. А виявилось все так просто. Просто всі один в одного копіюють, додають чогось свого, якогось свого контексту, або беруть кілька ідей, комбінують їх і створюється таким чином щось своє власне. Але не плутайте, будь ласка, це з плагіатом, коли просто Ctrl-C, Ctrl-V. Ні, це не про те. Це про те, щоб надихатись роботою інших людей і створювати щось своє. Герой наступної книги дуже хотів відкрити власний бізнес. В нього був колега, який був готовий вкласти свої гроші, а від нього треба була якась ідея. І ось дорогою до роботи наш герой постійно пітчив якісь ідеї, які пропрацьовувала його команда, наскільки це взагалі спроможна ідея для бізнесу чи ні. Вони прораховували там різні нюанси, чи людям це потрібно, чи будуть це купувати, чи це буде окупатись. І в якийсь момент йому просто пощастило, бо пошта в його місті так добре працювала, що коли він вклав диск в конверт, диск від пошти до адресата прийшов цілісінький. І саме з цього почалась історія Нетфліксу. Марк Рендольф, ця ідея ніколи не спрацює. Книга, яка показує закулісся. Ми що звикли бачити? Заставку Нетфлікса. Ви ж зараз чуєте звук цієї заставки, правда? Все гарне, вилизані кадри, чудові серіали, платформа популярна. Але коли все це тільки починалось, то люди в офіс принесли свої стільці, бо стільців не було. В них в офісі на килимі була велика пляма. Коли вони хотіли заколабитись з Амазоном, то в Амазона взагалі офіс був десь в наркоманському якомусь районі, і в них навіть не було нормальних столів. В них двері лежали замість цих столешниць. І коли ти читаєш такі історії, ти думаєш, це настільки великий шлях до ось того продукту, який ми звикли бачити, але ж вони теж почали з чогось дуже простого. Ідея, диск і конверт. Для мене ця книга про великий ризик, про бажання робити щось своє, заробляти гроші і про складні рішення. Міфи про піар. Для мене це книга розчарування. В мене були по роботі задачі розібратися, що таке піар і як цим працювати. Я думала, що я зараз візьму книгу, як в мене був досвід, наприклад, з написанням текстів копірайту. Ти просто береш книгу, там є якісь лайфхаки, уроки і так далі, ти краще розумієш, прокачуєшся і не ідеально, але робиш свою роботу. Тут, по-перше, всі джерела, які тут є, вказані, це Британія 2016 року. Наскільки релевантний досвід Британії 2016 року для України вже 24-го року в стані війни? Частина ресурсів, які тут наведені для використання, там, відслідковування, аналітики, ще чогось, вони вже не працюють, бо їх уже тричі перепродали комусь. Інформація про те, що робота піарника – це не про Саманту з сексу міста, яка там з тим пофліртувала, тому посміхнулася, і ось вона така піарниця. Це ми говоримо про це після ковіду, після повномасштабки. Ну, мені цей досвід не дуже релевантний, бо в нас настільки все перейшло в онлайн, і ми на офлайн тільки трошечки починаємо виходити. Ця книга 2020 року, і я розумію, що, в принципі, багато літератури про піар на поличках українських книгарень то й немає. Але, ну, ця книга, ви бачите, що вона в мене лишилась, я її нікому не дала читати, бо, мені здається, її можна скоротити до просто якоїсь невеликої статті, а не ось такої товстої книжки. «Невидимі жінки» – книга, яка ввела мене в такий трохи депресивний стан, якщо чесно. Бо там настільки часто повторювалось про неоплачувану домашню роботу. Прям дослідження, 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 різні теми, різні регіони. Все дуже цікаво і дуже спантеличує, бо ти живеш в своїй бульбашці, в якій все ніби нормально, і ти навіть не здогадуєшся, що в нас настільки в світі високий рівень
проблеми гендерної нерівності. А тут ще неоплачувана домашня робота. А в мене хлопець служить, а я працюю з дому. Книга класна, вона база, вона варта до прочитання. Тому в мене її немає в руках, бо я її віддала читати коліжанці. Ми помінялися феміністичними книжками. Але вона тяжка. Ну, тобто, якщо ви хочете її читати, то будьте готові, що це абсолютно нелегке чтиво, яке може, ну, трохи вплинути на ваш емоційний стан. «Чоловіки про фемінізм» – книга, яку я взяла в місцевій бібліотеці. Ця книга написана двома чоловіками для чоловіків, для хлопців, для підростаючого покоління. І вона показує, чому фемінізм важливий і для чоловіків. Чому це вирівнює не лише права жінок, так, дає їм десь більше можливостей. Чому це важливо для чоловіків. І я ніколи не думала з цієї точки зору, бо я жінка, і я бачу зі своєї перспективи, так, якісь події, якісь явища. Але з точки зору чоловіка, який хоче, наприклад, відсудити при розлученні собі дітей, а в соціальному уявленні діти мають бути з матір'ю. Тобто тут же ж немає для нього рівності прав. Або чоловік, який почувається завжди потенційною загрозою, хоча в нього немає насильницьких ніяких думок, але якщо він, наприклад, зайде в ліфт, і в ліфті буде дівчина, він буде бачити, що вона якось може ніяковіти, або якось зажиматись. Чоловік постійно потенційний агресор, хоча він таким не є. І це дуже цікаві думки, і для мене ця книга, вона, знаєте, на рівні ось цих підліткових книг, чесно кажучи. Коли я була малою, мені подарували книгу щось там бла-бла-бла, подружка, і там була якась така, навіть не можу підібрати слово, ну ви розумієте, як нафарбувати губи, як щось там, якісь стосунки, як щось там готувати, ну коротше, оці ось нав'язувані гендерні ролі. А тут є дуже важлива інформація про те, як, наприклад, алкоголь впливає на жіночий організм. І як впливає на чоловічий, в чому різниця. Як сказати «ні» і чому «ні» – це «ні». Чому нормально запитати, чи можу я тебе поцілувати, чи можу я тебе обійняти, чому це не зруйнує ніякого моменту. Ми принижуємо чоловіків, коли порівнюємо їх з жінками чи гомосексуалістами. Який же стосунок має дружба до фемінізму, спитаєте ви? Все просто. Фемінізм заохочує жінок бути впевненішими і наполегливішими. А феміністки заохочують чоловіків бути емоційно зрілішими і експресивними. Що певнішими почуваються жінки і що зрілішими в емоційному стані стають чоловіки, то легше їм бачити одне в одному рівних. Для деяких чоловіків сексуальне насильство мало відрізняється від того, як нас учать поводитись на побаченнях. Вважається, що саме ми, чоловіки, повинні виявляти ініціативу, наполягати і завжди бути готовими до сексу. Наша мета – затягти жінку в ліжко. Саме тому жінки, а не чоловіки, прямуючи на перше побачення, попереджають друзів чи рідних, із ким і куди вони йдуть. Саме тому жінки, а не чоловіки, просять друзів стежити за кількістю випитого ними алкоголю і наглядати за ними про всяк випадок на багатолюдних вечірках. Саме тому жінки, а не чоловіки, двічі думають, перш ніж бодай натякати на щось пов'язане із сексом. Книга, яка стала однією з причин створення цього каналу. Коли ми на початку повномасштабки просто офігівали від того, що відбувається, від того, що росіяни ось такі, книга з лаштунками імперії показувала, що це ж було вже. Це ж було весь час, це ж було завжди. А ми просто цього не вивчали, не бачили і не хотіли помічати. Віра Агеєва проходиться історією української літератури і розповідає, як наші письменники показували у своїх творах москалів, росіян, які там ще синоніми можуть бути. Чому так хитало Гоголя туди-сюди, що він ніяк не міг зрозуміти, він великорос чи малорос, чи де він там рос взагалі? Чому Булгаков – це імперець? Для мене це було дуже цікаво, чесно кажучи. Як бачите, книги в мене немає, я її віддала комусь читати, тож книга хороша, хороша. Це для мене якийсь прям показник неочікуваний. І продовжуючи тему вивчення української літератури, я повелась на одну блогерку, яка сказала, що це свіжим оком Шевченко для сучасного читача, це така класна книга, ви її прочитаєте і все зрозумієте про Шевченка.
Просто, як ви вже зрозуміли, можливо, з шортсів, які я пощу, мені цікаво зрозуміти, хто такий Шевченко взагалі. Тому я читаю його щоденники, тому я читаю його листи. Це класно, що в нас є такий фундамент, такі постаті, така творчість, на яку можна спертись. Це чудово. І він нам потрібен, дійсно, і творчість його потрібна. Але чому ми забуваємо про те, що це людина? А тут Шевченка дуже хвалять. А я не люблю, коли хвалять. В мене оця неприязнь ще від школи, коли мені цього всього нав'язують, насаджують. Ну, чесно, я Гаррі Поттера читала вже набагато пізніше, коли це перестало бути прям таким мейнстрімом, коли всі мої однокласники вже його перечитали. Тут є, в принципі, розбори якихось образів в віршах і що тут можна знайти, але навіщо нам порівнювати Шевченка з Пушкіним? Навіщо нам порівнювати Причину з Русланом і Людмилою? Немає більше інших творів в світовій літературі? Чому до якихось тяжких станів психологічних, депресивних Шевченка нам треба тягнути в порівнянні Обломова? Тільки тому, що ви знаєте цей матеріал? Мене це зараз дуже відштовхує. Хоча, наголошу, книга сама по собі зроблена дуже гарно, і ілюстрації мені тут подобаються. А ось читати Ростислава Сємківа – це дуже класний читацький досвід. У мене є, як писали класики, бо коли я надумала купувати ці його книжки, то в доступі була лише ця, а як читати класиків вже не було, тому мені її треба докупити. І прочитала її половину, бо я читала не всіх авторів, про які тут пише пан Ростислав. Але пише він класно, пише він доступно, пише він з гумором, і з літературознавців поки що для мене це улюблені книжки саме цього автора. Звичайно ж, я купила його «Пригоди української літератури», і я її читаю потроху, і чекаю, що там буде ще, хочеться Сємківа прочитати всього. Книга, яку я нікому не віддала, бо я її розбираю на цитати в шорцах потрошку. Книга «Мова меч. Як говорила Радянська імперія». Дуже гарна книга. Це база для розуміння мовного українського питання. Я навіть не знаю, що мене тут вразило найбільше. Не знаю, 25 смертників пишуть новий правопис. Просто людей найняли робити роботу, а потім їх всіх стратили. Або табори, в яких запирали дітей, і там не можна було говорити своєю мовою, можна було говорити виключно російською. Вона ніби оформлює в слова ті думки, що є в голові, але ти не можеш ось їх сформулювати. Знаєте, ось є такі книжки. І для мене ця книга страшна і дуже важлива. Також з того, що я читала відносно нещодавно, це «Кухня терору». Що мене здивувало в цій книзі, окрім того, що в ній написано, це як виглядають обкладинки української версії. І тут прям мені читається, наприклад, Голодомор і тоталітарний режим. І як виглядає обкладинка англомовної версії, де, в принципі, просто продається рашка. І це дуже цікава орієнтація на різні аудиторії. І якщо дивитись та на обкладинку зарубіжних видань, то видається, що це просто як готували в Кремлі. Що вони там їли? І про це там теж є. Але там є історії, які стосуються безпосередньо України. Книга має глави, але ці глави називаються тарілками. І цікаво там те, що це такий альтернативний погляд на історичні події зі сторони кухні, що цікавіше читати, ніж просто якісь підручники з історії, хоча я ніколи на 100% не вірю тому, що написано. І там прям є рецепти певних страв, наприклад, всі ж знаєте, салат олів'є. То тут є його історія, і що мені було цікаво, автор цієї книги, він поляк. І він каже, що в них в Польщі такий салат називають качиним їдлом. Але коли ти читаєш інгредієнти, як готувався оригінальний цей салат олів'є, а не той, що в нас там зараз варіації, та там горошок, ковбаса варіонка, оце ось все доступне для радянської людини. Там, наприклад, в рецепті шийки раків або якийсь там кав'яр. Кав'яр – це ікра, це я вивчила для себе нове слово. Що мене дуже вразило в цій книзі, то це історія кухарок, які готували в Чорнобилі, як вони намагались там якось прикрашати ті страви, робити якісь веселощі, як
після перших днів зняли на вході рамки виміру радіації, бо вони постійно тріщали, настільки там високий був рівень радіації. І знаєте, що вигадала влада робити? Конкурс. Конкурс між кухнями, бо їх було там декілька на тій території. І ще мене вразила історія жінки, яка поїхала в Афганістан, як вона кидала лаврові листки окупантікам в суп, бо вони вірили, що тоді обов'язково прийде лист. Така прикмета щаслива. І вона така, ні, ну що ж, ну то ж наші хлопчики. Ну та, ну не зрозуміло, що ми там робили, але партія сказала, що треба. До вивчення нашого ворога додам книгу «Нічого правдивого і усе можливе». Автор там ділить людей, які живуть в Росії, особливо в великих містах, на певні категорії. І що мене вразило, так це те, скільки росіян по факту на час написання цієї книги було в Британії, в Лондоні, коли автор пише, що я, будучи в Лондоні на якихось заходах, а потім приїжджаючи в Москву, бачу одних і тих же людей. Ми Bellingcat. Половину книги я прочитала просто на одному диханню в потязі, а потім у мене ще була довга дорога, і я переживала, боже, в мене лишилось 100 сторінок, що я буду читати далі, у мене ще дорога назад. Але це окрема історія. Це книга про агенцію онлайн-розслідувань. Пам'ятаєте збиття Боїнгу 737 під Тегераном, коли весь світ намагався виявити, а чий же ж бук збив? Український чи російський? І тоді люди, які працювали на цю агенцію, чи ще на той момент вони не були прям цією агенцією, бо це книга про те, як створювалось це все, аналізували фотографії, які були в мережі в відкритому доступі. Вони аналізували рух буку, який потенційно міг збити цей Боїнг. Вони рахували гілки і порівнювали якісь там крона дерев на фотографії і на Google Maps. Вони дивилися по тіням, який час доби це був. І чесно, це настільки захоплююче. Ця агенція завдяки роботі в соціальних мережах, роботі з відкритими джерелами, вони знаходили такі нюанси і розкривали такі справи, ну, наприклад, отруєння Скрипалів в Британії. Це теж одна була з їх справ. І все було б добре, якби автор цієї книги не був такий захоплений Навальним. Коли люди симпатизують росіянам, в мене одразу якась настороженість до цих людей виникає. До того, як вони звалили з наших територій, виплатили нам репарації і посадили цих воєнних злочинців, от після того, мені здається, можна починати пробувати шукати хороших росіян. І то не факт, що ми їх знайдемо. Економіка – те, про що тобі не розкажуть дорослі. Ця книга орієнтована на дітей, підлітків. Я її купила в подарунок, але сама прочитала з таким великим задоволенням, бо це, по факту, комікс, який розповідає про якісь штуки, пов'язані з економікою. Наприклад, що таке гроші, як вони виникли, або що таке податки, або що таке ПДВ. Як на мене, це гарний подарунок і гарна книга для сімейної бібліотеки. Ніби купуєш для дитини, а потім сам читаєш. Чому ні? Фух, закінчились книжки. Ну, звичайно, там на поличці ще є. Ви ж не думаєте, що в мене немає книжкових запасів. Все є. Там ще поговоримо про Ізраїль, як там, про навчання щось. Не без того, звичайно ж. Але що з цих книжок, про які я сьогодні говорила, ви читали? Мені дуже цікава ваша думка. Напишіть, будь ласка, в коментарях свої рекомендації нонфікшн книжок. Окремо дякую вам за донати на Монобанку. В мене ще є Buy Me Coffee, можливо, вам цей сервіс буде більш зручним. Хоча правильніше його назвати Buy Me a Book. Дякую, що були зі мною, і приємного вам читання!